За мир в Україні. У жориці усіх конфесій цими вихідними молилися спільно. Розпочали молитву о 15:00 на площі Театральній. Один за одним представники духовенства зверталися до Бога з проханням миру. Споглянь милосердно і на наш український народ, і на нашу державу, на наших воїнів. Népez, vezetőjéhez, áld meg mindazokat, akik benned hisznek. Amen. Ми, Господи, молимо Тебе, щоб Ти дарував мир. Священнослужителі Київської православної єпархії зачитали звернення Філарета до українського уряду. Листа, кажуть, вже відправили у Київ. Для нас це не просто якась інформація. Ми проживаємо її так, ніби бачимо усе своїми очима. Тому що ми єдиний народ від заходу до сходу, від півночі до півдня, вільний народ вільної держави. Помолитися за Україну прийшло чимало ужгородців. Військові, чиновники молилися і просто перехожі. Жителі кажуть, незалежно від релігійних переконань, сьогодні хочуть усі одного. Щоб вже нарешті закінчилася війна і був мир. Миру, миру, і буде він, бо сила Божа, якщо більше буде звати до них. Промовили спільну молитву, вірять, Бог таки зглянеться над Україною. Далі містяни виконали многоє лід за державу та воїнів, а завершили захід священнослужителі, нагородивши солдатів Закарпаття орденами за мужність. Вітаємо Аксіос!